Все, рано попорала свою худобку. І прийшла, почала мити посуду. І моя рука не хоче робити. Я прийшла в хату, взяла таблетку, випила, поміряла тиск. І чую, що мені нічого не лучше. Дзвоню я до дочки, дочка на роботі тут. Я вона каже: мамо, ти вже так не так говориш, як треба. Вже мені мову однімало. Визвали скору, одну, після другу. З Лаврова визвали, визвали з Вічі. І приїхали, накололи мене. Я ще й не хотіла їхати, але вони мене забрали, бо вже мені не работала рука і нога, і я вже не могла говорити. Я думала, вони мене наколять і мені пройде. Після дочка визвала сімейного лікаря, приїхав з Лаврова швидкою. А сімейний лікар викликав звідси знов цих лікарів. Приїхали, забрали мене і привезли сюди. Тут вже збігли кругом мене лікарі. Що вони там робили, я вже не бачила, бо я не могла дивитися. Але забрали в палату, положили там, попідключали мені. І так я пролежала там в палаті, може минут 20, і чую, що я вже можу пальцями врушити на руці. Почала врушити пальцями, і нога стала врушитися, а то вона ж не врушилася ні нога, ні рука. Це ліва сторона? Права. Право, право. Ну і все, вони стали там вже коло мене бігати. Що вони там підключали, я ж не знаю. Але довго вони підключали, довго коло мене були багато лікарів. І всі ходять, питають мене, як я звуся, як моє почуття. І вже, я знаю, через годину, як підключили, мені вже рука з усім піднялась. І вже цей час вже та рука робить. Як ви зараз почуваєтеся? Я вже багато лож почуваю. Я вже тако піднімалась трошки, їсти садовили мене. Так на подушку піднімали мене. Вже того болю, який був, не відчуваєте? Нічого, я вже не відчуваю. Того болю, який був на тій руці, на тій нозі, не відчуваю. І дякую тим лікарам, що мене спасли, медсестрам коло мене ходили, і санітарочки всі коло мене ходили, всі. Дякую всім, що мені повернули життя. Мені все добре. Все добре, хорошо. Все добре. Подивимо нас вас з молоточком. Так, ручки на животик. О, так. Розслабтесь. Так. Так, хорошо. Ослабте ручки, не напружуйте. Ослабте, я тримаю ваші руки, опустіть. Так, хорошо, рефлекси чудові, одинакові, так. Підніміть ручки вгору, підніміть, добре, чудово. А тепер пальчиком вказівним до молоточка. Оцим вказівним пальчиком, так, піднімайте вище. Добре, а тепер другою, лівою ручкою, лівою, цю опустіть, тепер лівою ручкою, так.
Попадає. Добре, чудово. Пацієнтці проведена тромболітична терапія після гострого мозкового інсульту. Пацієнтка почуває себе добре, в неї спостерігається повне відновлення втрачених функцій. Це повністю відновилось праве, рухи в правій руці та нозі. Сила 5 балів в кінцівках. Також в пацієнтки повністю відновилась мова. Вона чітко може розмовляти, їсти. Тобто порушень зараз на даний момент немає. Також зараз вона знаходиться в періоді реабілітації після інсульту. Цей період передбачає проведення фіз-процедур, також електростимуляцію вражених кінцівок, масажу. І пацієнтка готується на виписку. Відповідно, стан її покращився, і в найближчий час вона з відповідними рекомендаціями після інсульту буде виписана додому. Ми проводимо внутрішні та внутрішньозеві ін'єкції. Також головне – це догляд за хворою. Даємо таблетки.